У Вінниці триває масштабний проект з оновлення території музею, садиби та площі Михайла Коцюбинського. Один з його етапів – всеукраїнський архітектурний конкурс «Коцюбинський вдома». Простір музею садиби та прилеглої території перетворять на креативну, туристично привабливу зону відпочинку. По завершенні конкурсу новий вигляд матимуть сад музею, площа з пам'ятником і дитячий майданчик, що розташований поряд. Ініціював таку трансформацію міський голова Сергій Моргунов. Щоб ця територія була ідентифікувалася і певним індикатором на замості слугувала. Адже це перша вузлова точка після транспортної площі Героїв Чорнобиля. Це перша вузлова точка, де люди акумулюються і розподіляються між торговими центрами, вуличними напрямками, пересадковий вузол. І безпосередньо ця велика цінність, перлина, сам музей Коцюбинського. Важливо зберегти цю ауру самої садибності, але при цьому дати можливість території розкритися. Заявки на участь подали 18 команд. Здебільшого це люди, які бажають змін в міських просторах на теренах України. Наразі проєктанти готують свої пропозиції. Переможців оголосять на початку вересня. Озеленення ми просимо створити новий зелений каркас. Ми просимо цікавих сценаріїв перебування як на території пам'ятки, так і на території громадського простору. Одна з пропозицій музею була те, щоб запропонувати цікаву ідею, пропозицію влаштування додаткового входу або додаткових входів, виходів з території самого музею, щоб урізноманітнити екскурсійний маршрут.